Великоднє диво в центрі Вінниці. На Майдані Незалежності в чистий четвер влаштували етнофестиваль. Співали народні колективи, а на майстер-класах охочих навчали створювати писанки. Четвертий рік поспіль. Родзинкою фестивалю є гігантські писанки. Їх на площі перед міською радою встановили 14. Одну із писанок розфарбовували сьогодні маленькі художники. 14 яскравих велетенських писанок встановили на Майдані Незалежності. Їх висота 1,3 метри. На полімерних яйцях різноманітні малюнки, краєвиди та пам'ятки міста, а також різноманітні орнаменти та символи, притаманні саме Поділлю. Ось зараз поруч мене темне тло, 5 кольорів. Це одна з таких традиційних може бути писанок, якщо вона написана буде на живому яйці. І вона несе родині щастя, вона несе родині мир, добробут, злагоду. Темне тло дуже характерне для наших подільських писанок. Обов'язково жовтий колір, обов'язково колір червоний, вкраплення синього, вкраплення зеленого. Коли ми бачимо таку писанку, ми одразу знаємо, з якого вона регіону. Одну із писанок розмальовували на площі маленькі художники. Їх завдання було надати барв маленьким писанкам, зображених на гігантському яйці. Я малюю українську крашенку, бо наша школа художня зараз змальовує величезну писанку для того, щоб поучаствувати в тому виставці різних писанок, які малюють теж різні художні школи і заклади. Це ж наша українська традиція. І ми би це не робили, то ми б не вважалися настоящими українцями. Етнофестиваль «Великоднє диво» влаштовують четвертий рік поспіль. Відкривають його в чистий четвер. Ми проводимо проєкт четвертий рік поспіль. Особливість кожної писанки – це або відношення до нашого рідного міста, або орнаментальне розуміння, притаманне саме нашому подільському регіону, нашому подільському краю, або фантазія дітей-художників і наших митців-художників, які досить вдало і досить щиро доєднались до нашої акції кожного року. Писанки виставлені на зелених зонах і можуть слугувати як фотозони для всіх охочих. Роздивитись гігантські писанки та зробити фото на пам'ять можна упродовж тижня. На Майдані Незалежності вони красуватимуться до наступної п'ятниці. Ольга Боднар, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.